Масаж рук, обличчя та шиї, нові зачіски і макіяж. І ці жінки не готуються до якогось свята, вони просто насолоджуються. Ми зробили масажики для обличчя, зробили масажі для рук, вже зробили такі стрижечки собі і чекаємо на візаж. Було таке відчуття, що хочеться починати саме так кожен ранок, ну хоча б на вихідних. Дуже було приємно. Однак всі ці жінки позбавлені найдорожчого. Їхні чоловіки – герої. Вони загинули, захищаючи Україну на Сході. Духовники благодійного фонду «Карітос» кажуть, нерідко збирають дружин героїв, аби хоч на мить повернути їх до справи. Справжнього жіночого життя. Була в нас така ідея, щоб підкреслити ту жіночість, підкреслити ту красоту наших чудових мам, жінок. Сьогодні ми дійсно попрацювали на славу. Для мене, як для чоловіка, було таким рішучим і великим доказом того, що жінки, матері наші, мали усмішки на обличчях. А зробити жінок красивими відгукнулося з десяток майстринь зі Львова. Працювали, кажуть, на всі 100. 10-та дівчинка, я думаю, буде гарні у неї. Чим можу, тим допоможу. Наразі працюю руками і хочу тим і допомогти. Жінки розповідають, нерідко священнослужителі Карітоса влаштовують для них подібні заходи. Карітас нам влаштовує такі зустрічі, ну, для діток вони багато роблять, і поїздки організовують, ну, періодично, ну, по можливості теж, тому що вони займаються ще й літніми людьми. Чудові емоції, ти розслаблена, ну, відчуття таке, не знаю, ейфорія, я би сказала. Окрім процедур краси, жінок та дітей чекали цікаві розваги – фотозона, ігри з тваринками. Ну а завершили захід святковим обідом з молитвою.